Туреччина проводить воєнну операцію проти курдів. Анкара хоче звільнити від них зону в північній Сирії, аби відправити туди мільйони біженців із цієї країни. В іншому випадку Ердоган погрожує спрямувати біженців у Європу. Всі подробиці розкаже Антон Годліб. Операція «Джерело миру» триває повним ходом. Під прикриттям вогню артилерії та авіації турецькі війська перетнули кордони з Сирією і розвивають наступ на схід від річки Євфрат. Передові частини турків зіткнулися із загонами курдів. У районі міста Тель-Аб'яд почалися запеклі бої. Гуманітарна ситуація, що була непростою і до цих подій, загострилася миттєво. Турецькі ВПС бомблять і позиції збройних загонів, і житлові квартали. Тікати цивільним нікуди. Позаду загони сирійської опозиції, які в альянсі із Анкарою, попереду турецькі війська. У лікарні масово надходять поранені. Після обстрілу Туреччини у прикордонних районах, таких як Сарікані і довколишніх селах, є кілька десятків постраждалих. Багато в тяжкому стані, і їх кількість зростає щогодини. Ми, як медперсонал, готові. За словами турецького керівництва, головна мета операції – створення зони безпеки на півночі Сирії. На думку експертів, користуючись плутаниною у сусідній країні, Анкара хоче вирішити курдське питання і ліквідувати цю загрозу. Від початку операції знищено понад 100 терористів. Мета цієї операції, як і всіх інших, що проводиться Туреччиною, полягає у сприянні територіальній і політичній цілісності Сирії. Єдина надія курдів – американці виводять свої сили з північної Сирії, прибираючи таким чином бар'єр між ними і турками. Білий Дім, як і раніше, вважає, що його військовим у Сирії більше робити нема чого, але застерігає Туреччину від занадто різких кроків і погрожує економічними заходами у разі гуманітарної катастрофи. Я знищу їхню економіку, якщо це станеться. Я вже зробив це одного разу і впевнений, що Ердоган діятиме раціонально. Ви повинні розуміти, що вони воювали протягом багатьох десятиліть. Операцію Туреччини уже засудили країни Перської затоки, Європа і навіть Іран. Дамаск вимагає негайно припинити наступ і відвести війська з його території. Напевне, останнім союзником курдів на Близькому Сході залишається Ізраїль, який підтримує їх на протязі останніх півстоліття. Але з огляду на його власну ситуацію у сфері безпеки, цього разу Єрусалим навряд чи зможе їм допомогти. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».